Кондрашенко Таисия, Топал Дарина, до нагородження у категорії юніори комітет, дівчата, мінус 59 кілограмів, запрошуються Гейко Анна, Алексова Єлизавета, Батраченко Таїсія, Топал Дарина. Жінки мінус 55 та мінус 68 кілограмів, підійдіть на перший татамі. Жінки мінус 55 та мінус 68 кілограмів, підійдіть на перший татамі. Починається нагородження категорії юніори комітет, дівчата, мінус 59 кілограмів. Третє місце, Топал Дарина. Представитель клуба «Одиссей», подойдите на татамі номер 3. Представитель клуба «Одиссей», подойдите на татамі номер 3. Третє місце, Батраченко Таїсія. Друге місце, Алексова Єлизавета. Перше місце, Гейко Анна. Просимо вас зробити спільну фотографію на згадку. Жінки мінус 55 та мінус 68 кілограмів, підійдіть на перший татамі. Жінки мінус 55 та мінус 68 кілограмів, підійдіть на перший татамі. Я не
у категорії дівчата кумітэ мінус 61 кілограм. Запрошується Бондар Єлисавета. Краюшкіна Дар'я. Починається нагородження категорії дівчата кумітэ мінус 61 кілограм. Друге місце. Краюшкіна Дар'я.